ця річ мала бути ще зроблена раніше. Тобто у 2018 році, коли була зареєстрована постанова, і в тому числі Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке я представляю в парламенті, ми теж наполягали на тому, щоб всі канали, які поширюють інформацію, яка є, власне, тою, що пропагує нашого агресора, така інформаційний простір, такий має бути, власне, під санкціями, так як ми вводили санкції проти країни-агресора. І дійсно так сталося, що попередній президент Петро Порошенко не посмів це зробити. Він аргументується тим, що він за свободу слова був. Ну, якщо би тоді ще це було зроблено, до речі, ці канали не зробили би стільки шкоди, які вони зробили за останні 3 роки. Саме промивання мізків українців, які живуть на Сході. Але, по факту, відбулося це вчора вночі. Тепер наступна ситуація, що дуже важливо, наскільки все ж таки команда Зеленського зможе мати сильний юридичний удар і витримати це, оскільки ми розуміємо, що зараз справа піде в суд. Всі ті дані, які є у Служби безпеки і в розвідки, вони повинні бути не просто на 100% якісні, а на 150% готові. Ми повинні відстояти це, бо в інакшому випадку тоді в гіршій ситуації буде виглядати сам Зеленський. Ще гірше, ніж би він був до тої ситуації. Тому щодо свободи слова, якщо ви помітили взагалі останні ефіри цих каналів, то почали вони повертати тих політиків, які взагалі є табу для України. Тобто ті, котрі зробили все для того, щоб відбулися, власне, під час Революції Гідності були розстріли на Майдані, які керували, які не ставали на сторону українського народу, коли були мирні акції протесту, коли Янукович втік, і це було дуже багато людей, яких намагаються зараз відбілити. Тому, якщо цей інформаційний простір зараз закритий, і все ж таки команда президента і Служба безпеки України повинна відстояти це право в суді. Що ж до реакції, яку ми сьогодні чули в парламенті, нічого надзвичайного не відбулося, як виявилося, ми переоцінили в можливості фракції ОПЗЖ, всього-навсього якісь такі мляві писки і абсолютно ніяких таких дій. Тому можна сказати, що ця фракція є абсолютно не монолітною, вона різношерстна, там панують виключно бізнесові інтереси і не більше.